Понад 60 загиблих і десятки постраждалих. На північному сході Пакистану спалахнув пасажирський поїзд. За попередніми даними, пожежа сталася через вибух газового балону, який перевозив один із пасажирів. Три вагони потяга зайнялися на повному ходу. Люди вистрибували з валізами на рейки. Врятуватися пощастило не всім. Тіла тих, хто лишився у поїзді, так сильно обгоріли, що ідентифікувати їх можна лише за зразками ДНК.